У Дніпропетровській облдержадміністрації відзначили День медичного працівника. Усі присутні у залі – лікарі. Привітавши один одного з професійним святом, вони почали ділитися думками з приводу медицини майбутнього. Перший заступник міністра охорони здоров'я України Олександра Павленко розповідає, на розгляд Кабінету міністрів уже подали 6 законопроєктів, покликаних реформувати медичну галузь. Реакція фахівців на один із пунктів була досить неоднозначною. Медичні установи перейдуть до того статусу, де головний лікар вже не буде займатися лише лікарською частиною. Він частково буде розбиратися в економічних питаннях, частково в юридичних питаннях. І йому зараз ці питання, як скоріше, це турбує всіх. Але це виклик. І насправді сьогодні та медична спільнота, яка співпрацює, якщо можна, будь ласка, я знаю відповіді на всі питання, не хвилюйтесь. Також пані Павленко звернула увагу лікарів на те, якими повинні бути стосунки між ними та їхніми пацієнтами. Всі зараз намагаються споблюжити ці терміни, видати наші реформи за те, що ми уходимо від безоплатної медицини, але тільки ми з вами зможемо передати це людям, що медичні послуги не вирівнює медичні допомоги. І зараз, якщо ми не будемо кожному, хто звертається в наші кабінети, пояснювати, на що налаштована реформа, що є медик, його праця має бути, це коштовна праця. Із доповідями виступили і вузьконаправлені фахівці. Фтизіатри відзначили стійкий спад захворюваності на туберкульоз. Працівники перинатальної медицини озвучили проблеми, пов'язані з відсутністю автомобілів у двох районах області. Хірурги ж наголосили на підвищенні захворюваності на панкреатит через збільшення вживання алкоголю. Багато лікарів зауважили, що близько 82% усіх медичних кадрів – пенсіонери. Це означає, що через кілька років оперувати людей може бути нікому. А якщо й буде, то виникають сумніви, чи будуть це дійсно спеціалісти. Адже, кажуть, під час АТО деякі студенти показали себе не з кращого боку. Однак, говорять, все залежить лише від бажання у майбутніх медиків навчатися. І все залежить від самого чоловіка. Якщо чоловік хоче, він буде вчитися самостійно, не з-під палки, розумієте, а врачи-інтерни, які приходять до нас на інтернатуру, ті, хто хочуть, вони теж досягають хороших результатів. Закінчили засідання нагородженням. Грамоти облдержадміністрації за сумлінну багаторічну працю отримали лікарня імені Мечникова, 6-та і 16-та міські лікарні та багато інших медзакладів регіону. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9-го каналу.